будь ласка, будьте трошки активними і давайте доб'ємо 18 місце серед Східної зірки. Мені не вистачає ще зовсім чуть-чуть 1К до цього. Тому дивіться, зараз Східна зірка, бачите, вверху пише. Східна зірка. От. Мені не вистачає 1К. Це є серед... До 19-го місця потрібно діамантів 316. Це 19-го. А до такого 600, походу, 600 з чимось. Ну, хоча б, так, 1К, щоб бути на 18-му місці. Бо бачу, саме більше тут мають 5-4 місце. Ага. От. Я не стану популярна, тому що, бачите, такий актив. Дуже важко добиватися до такого місця, тому що не знаю, що треба робити. Я не знаю, що там ті глядачі роблять в тих ефірах. От. Що вони ж на першому місці. Ну, мені хоча б 18-те, друзі. Тому що якщо 20-те місце – це добре, але я зараз вийду з ефіру, і мене хтось доб'є, і я знову буду на 21-му, і там внижче. Тому мені треба хоча б 18-те, хоча б 17-те, 18-те, якось так. Тому не знаю, чи в мене це вийде. Якщо вийде, я буду дуже вдячна. Тому так. Тому не вистачає 1К. А його так важко добивати, що це капець. Не обіцяй навічно, не обіцяй назавжди. Долоні вітер свищує, та не завжди від тебе. Дякую. Давайте я віршик розкажу. Свій улюблений. Я його завжди розказую і сьогодні розкажу. Все було, як незламаний сніг, темноокім, чудесним гостем, я чекала його з доріг. Забарився, прийшов не скоро, марнувала я дні в жалю, і не в добру для серця пору я сказала комусь «люблю». Хтось підносив мене до неба, я вдихала його голубе, і не мріяла вже про тебе, щоби цим не образить тебе. А буває, спинюсь на місці, простягаю я руки без слів, ніби жду чудесної вісті. Є для серця така покута забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути, і чого в житті не було. Thank you. Let's meet 300. А так. А ще який? Ще такий мій улюблений. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Завтра тебе не буде на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її б книга набула такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки б читали цю дивну книгу, відчували і палили її на площах столиці, перш ніж почати війну. От, такі вірші. Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда, біда, коли усе життя помилка. Дякую. На казашку похожа. Ой, мені ще ніхто не говорив, що я похожа на казашку, ну, добре. Друзі, давайте. I have a crush on... Друзі, мені до 20-го місця ще трошки, точніше до 20-го, до 18-го, будь ласка, ще буквально 1К. А,
Тому, будь ласка, будьте активнішими. Я обіцяю, що активного користувача, хто буде по очках добре, хоча б 100 очків, то я, як то, буду долучати в друзі. Тому, будь ласка, будьте активними. Я вас дуже прошу, будьте активними. Мені ще трошки залишається до таких міст. Дякую, Дима, дякую вам за всі гарні слова, які ви мені пишете. А мені надзвичайно приємно за кожне слово, яке ви мені пишете. Дякую вам, друзі, дякую.